Товариство, всім привіт! Канал «Будні свиновода». Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube-каналі, друзі. Черговий робочий деньок на нас чекає попереду. Так що, друзі, не поскупіться на вподобайку, натисніть її, будь ласка. Для мене це дуже важливо. Ще краще, якщо ви напишете коментар, питання внизу під цим відео. Все це мотивує і надає нам сил рухатися тільки і тільки вперед. Так що біжимо працювати. Починаємо сьогодні з наших ушатих. Повністю відгодівельна грубка, яку я залишав собі, вона в мене переміщена у приміщення. Оці от кліточки, які я вам показував до цього, металеві клітки. Друзі, що хочеться сказати? Є ряд вакцинацій, які я проводжу своїм кроликам у себе на господарстві. Це геморагічка, міксоматоз. Ну і, як показує життєвий досвід, не тільки у кролиководстві, а й у свиноводстві вакцинація – це не панацея, але вакцинація значно підвищує шанси того, що ваше поголів'я виживе, і проблем у вашого поголів'я за цього різного роду інфекційними хворобами буде якомога менше. Значить, кролики провакциновані по два рази, так як того вимагає інструкція. Обидва рази кролики наші були провакциновані вакциною чеською цього року. В тому році вакцинував кроликів київською вакциною, в цьому через те, що логістика, там певні якісь проблеми із завозом цієї вакцини в наших ветеринарних аптеках з'явилися, порадили мені оцю чеську вакцину. І в принципі, як показала практика, друзі, кролик, як ви бачите, з цієї групки, яку ви бачите перед собою, тут їх 10 голів, троє тут, троє там і по двоє кроликів тут, а кролик із явними ознаками міксоматозу. Це така, досить, я би так сказав, неприємне захворювання для кроликів, тому що опухає носоглотка, дихальні шляхи, кроликам досить важко поїдати корм, пити водичку. Як показала практика, безпосередньо використання вакцин. Вакцини дуже ефективні. Ну і якраз от результат того, що тільки одне кроленятко вистрибнуло у нас за цією от проблемою, вказує безпосередньо на те, що вакцини працюють і дуже працюють. Тому що в нас страшенні зараз ідуть зливи, сирість оця, ну і ряд моїх колег, які також тримають кроликів у себе вдома на господарства, скаржуються на те, що дуже масово, я би сказав, не те, що дуже масово, а дуже-дуже масово кролики хворіють на міксоматоз. Але у нас за цієї рубки поки що одне кроленятко якби явно з явними ознаками видне. Ну, я думаю, що десь імунітет не справився з цією бацилкою, але решта, в принципі, дуже гарно і дуже непогано себе почувають. Сподіваюся, що так воно буде і надалі. Зараз даємо їм водички, корм гранульований, більш-менш, на мою думку, знову ж таки, збалансований. Туди входить ячмінь, кукурудза, пшениця, соняшникова макуха, премікс, все це подрібнюється через зернодробілочку, переробляється в гранулу і дається кроликам. Окремо дається водичка і даю ще сіно, так як не закладаю його у гранулу, тому що дуже і дуже геморна це справа. В принципі, я цим не займаюся. Всі, хто тримає кроликів, друзі, і дивиться мій канал, напишіть, будь ласка, в коментарях взагалі, як обстоять справи на ваших господарствах, проводите ви вакцинації, від чого проводите вакцинації, ну і взагалі буде дуже цікаво почитати ситуацію, яка складається на ваших господарствах з приводу от різного роду захворювань у кроликів, так як і в свинок, їх дуже і дуже багато. Мене безпосередньо цікавить ситуація по кокцидіозу, по геморагіці, по міксоматозу, тому що зовсім трішечки, слава Богу, але всього ми хапанули. Декілька кроликів у мене в цьому році пропало від кокцидіозу, але швиденько зреагували, пропоїли кокцидіостатиком, якби явних проблемок таких із
падінням кроликів не було. Показав вам кролика, який інфікований міксоматозом. До речі, от один такий дуже важливий нюанс. Забувати кроликів і вживати в їжу категорично не можна, коли вони інфіковані і хворіють. В принципі, міксоматоз, він не глобально страшний, там смертність не дуже велика. А от геморагічка – це зараза, звичайно, яка дуже велику кількість поголів'я валить. В принципі, я так вважаю, що в той період, коли в мене пропала кроличка, яка була лактуюча, то була геморагічка. Ну, але імунітет їй не справився, хоча всі кролички, все поголів'я стараюсь також вакцинувати, але, як я вже і говорив, вакцина – це не панацея. Так що, будь ласка, напишіть внизу в коментарях, вакцинуєте чи не вакцинуєте, і взагалі хворіють чи не хворіють ваші кролики. Тому що мої от колеги, які тримають кроликів, постійно матюкаються, плюються, десь тільки прогавив, не провакцинував, зразу кролики видихають або геморагічка, або... Ну, в цьому році реально дуже багато хлопців говорять, що буквально от в ці дві недільки дуже сильно кролі почали хворіти на міксоматоз. Ще, товариство, один процес, який ми для себе відкрили, тому що, в принципі, я про це навіть не знав, що можна було сушити шкіру кролячу і здавати її в районі 220 гривень. Отака от ціна на кролячі шкірки. І якраз от один із підписників, чи підписниця, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, що в їхньому районі вони сушать і здають шкіри. Я, в принципі, про це навіть не знав, що в нас така от опція є і цим хтось займається, але тоді поцікавився і дійсно сказали, що приймають там шкіру, пух, перо, ну всю цю якби дрібідень. І, в принципі, рамочки отакі от спеціальні у мене є, це всім цим займався ще мій тато. За царя пенька, як то кажуть, раніше це була досить така цікава і досить фінансово вигідна справа. Потім все це зійшло на нівець. Ну і, в принципі, зараз через нічого робити, можна так сказати, також всі от кролики, яких буду забивати в подальшому, буду шкірки вішати, висохне якась от лишня копієчка, та й буде, я думаю, зараз в оцей непростий час ми знайдемо їй ці от копієчці вірне застосування і використання. До речі, можете також внизу під відео поділитися тим, робите ви оці от процедури із шкірами, здаєте чи просто-напросто от викидаєте, так як я робив це сьогодні до цього. Сьогодні також з'явилася вільна хвилинка, трішечки перетіг гарбузиків, так як в цьому році садили ми всього-навсього один город. Так складалися обставини, в принципі, якщо чесно, в той час про городи дуже сильно і не доводилося думати, тому що тут гепало-ляпало так, що земля під ногами тряслася. Ну і от сьогодні буквально перший деньок із останніх там 10 днів, коли нас не заливало, буквально маленьку частину із того от врожаю, що в нас виросло, перетягли. Бабулька потихеньку, як ви бачите, тертушка, тре і годує курочкам, уточкам. Ну, я думаю, в перспективі все це добро трішечки в послідуючому буде поїдати в нас овечки. У бабульки там на господарстві також є коза, так що утилізація, я думаю, пройде безпроблемно. Точніше, не утилізація, а якби максимально ефективна переробка. Тепер до наших кучерявих безпредєльщиків, друзі, що виявив буквально сьогодні, вчора стояв, вчора ховався від дощу, стояв у складі, спостерігав, сьогодні також цілий день на дворі. Ну і що у нас відбувається? Реально безпредєльщики, диви, що роба. Ну дурне, желудок стане. Ох і дурне. Ох і дурне, мати рідна. По-перше, роблять оцю ось біду, обривають оце ось, ну, так називаємо пристроєчку, де в мене знаходилися тут гуси. Зараз насипаю їм там в дощовий період їжу. І ще що вони, друзі, роблять, не досить мене це радує, обгризають кору. Це дерево не так критичне, а от вишенька не дуже мене це порадувало. В принципі, чому так стається, якби також пояснень для себе немає. Це
можна так сказати, мої початкові кроки у вівчарстві, так називаємому, тому що вівчарство, я б сказав, це дуже-дуже голосна названа справа. Завів собі декілька овечок на господарство, щоб вигризали і прибирали територію цю, от, на якій знаходиться моє вже безпосереднє господарство. В принципі, як показує практика, оце от поголів'я, воно не справляється за цю територію, але от чому безпосередньо їх бере оця білка в оцей період, пояснити не можу, тому що до цього, ну, вони вже живуть у мене з півроку доброго, це точно. До цього таких от проблемок не було, в принципі, все це знаходилось біля них, вели себе мирно, спокійно, годую їх, підгодовую зерном два рази в день, вони знаходяться отут на відкритій території. Ну, от єдине, що, якби, і чому я це пояснюю, отаку от аномальну активність, тато мій має певний досвід у якби праці з цими тваринами, то він говорить, що, можливо, білана цих їх, оце їхній бере, тому що самки мають в ближньому майбутньому гуляти, в принципі, все це гормональні збої, викиди, гормональні зміни в організмі, в принципі, оце от білан, можливо, і характеризується саме через оцю дурну поведінку, але не знаю, можливо, навіть доведеться чимось оббити або закрити оці от стовбури, тому що я думаю, що вигризають усе. Самий паскудний ось оцей пацан, диви, знову йде. Дурне, ти ж навіть не розумієш, що з тобою буде. Стане желудок, поїдеш на шашличок. Так що, товариство, отаке швиденьке, коротеньке відео у нас вийшло. Зараз усіх оцих вреднюг годуємо. Далі рухаємося по робочих процесах. Роботи у нас немало, але дивіться, братва летить. Бабулька принесла, нарубала їм кукурузки. Так що, такі справи. Друзі, не забуваємо ставити лайк, підписуйтесь на канал. Всіх постійних глядачів, всіх нових глядачів, надзвичайно радий буду бачити в себе на YouTube-каналі. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Друзі, всім мирного неба над головою. Побачимось і почуємось в нових випусках. До зустрічі!